Як поклеїти шпалери на шпалери? Не знайшла інформацію на Ютубі, тому вирішила спробувати це зробити самостійно та записати ось таке відео. Привіт! Мене звуть Наталі Албас і це мій блог «Естетика хутора». У ньому я розповідаю про ремонт своїми руками, переробки, редизайн меблів, тож підписуйтесь, тут цікаво. Щодо шпалер. Почала я дивитися цю інформацію та шукати, але якісного контенту ніде не знайшла. А все чому? Все тому, що тут в квартирі, в яку ми щойно заїхали, був зроблений ремонт десь років 15 тому. І в мене виникло бажання якось дуже швидко все змінити. Але як змінювати, якщо це все здирати, це все складно, брудно, і ми вже живемо в цій квартирі. Тобто треба знайти якийсь такий більш швидкий шлях. Тому почала я гуглити, як можна поклеїти шпалери на шпалери. Бо колись я там чула, що десь в селі давним-давно клеїли то на газетку, то шпалери на шпалери, і так могло бути, їх там шарів там 10, бабусі змінювали кожен рік собі інтер'єр, і все добре трималося. Я вирішила, що в мене теж так вийде, але спочатку вирішила випробувати маленькі шпалери, тому що я замовила фотошпалери, і вони прислали мені зразки фактури якраз самих кольорів шпалер. Тож я вирішила, що спробую, як воно буде триматися. І вийшло так, що я взяла клей, який треба розводити, розвела його по інструкції, як я подумала, тому що там написано, візьми там одну частину, потім там скільки-то частин води. Але ж перша моя помилка була в тому, що я взяла ложку і я почала міряти ложками. І ось саме цей клей я теж взяла ложку і води ложку, і там 25, здається, ложок води. Помилка була у тому, що треба зважувати, тому що клей він більш такий легкий, тобто в ложці виходить там дуже мало. Це перша помилка моя, тож запам'ятайте, що краще все ж таки використовувати ваги, щоб заміряти точний об'єм. Тому потім я вже домішувала так на око, вже, щоб клей був такий більш концентрований. Я думала, що в мене оп, і все дуже круто вийде. Я просто візьму ці шпалери, які добре тримаються, і з якими все, в принципі, нормально, і так швиденько на них поклею. Але ж клеїти можна, як мені вже потім написали підписники зі свого власного досвіду, у тому випадку, якщо у вас вже є добре приклеєні шпалери паперові, які повністю паперові, без жодних покриттів. Якщо вони гладенькі, тобто вони повинні бути як папір, тоді, в принципі, на них можна наклеїти будь-який шар інших шпалер. І якщо усі зірки зійдуться, то воно все буде добре триматися. Мої шпалери тут, як вже я потім виявила, вони вінілові, але на паперовій основі. І цей вініл, він такий фактурний. Тобто в мене була думка поклеїти фотошпалери, які на флизеліновій основі, а верх в них вініловий, на ось ці мої шпалери, які вінілові на паперовій основі. В принципі, я це спробувала зробити. Я розвела клей, я почала приклеювати. І от так, як кажуть, що якщо ви приклеюєте флизелинові шпалери, ви повинні нанести клей саме на стіну. От такий варіант в мене взагалі не спрацював, тому що вони просто відходили від цієї фактури. Потім я ще робила варіант, коли я наносила клей і на стіну, і на самі шпалери. Такий варіант, в принципі, так собі якось спрацював, воно тримається. Потім ще був варіант, коли наносила клей на шпалери, ось так звертала, так от згортала шпалери, накривала їх, трохи чекала, щоб, наче клей впитався туди всередину. Потім у цей час я наносила трохи клею на стіну, чекала десь 2-3 хвилинки, потім все відкривала і наклеювала. Такий варіант теж тримається. Наче тримається, але не прям дуже. Все чому? Все тому, що сама фактура шпалер тут така дуже пориста, дуже рельєфна. І, звичайно, туди заходить повітря, і, звичайно, воно починає відклеюватися. Що мені радили підписники, у яких був досвід
поклейки от саме таких шпалер на шпалери. Вони радили, по-перше, додати до суміші клею ПВА. Хтось радив додати десь там 10%, хтось радив повністю клеїти на ПВА, але кажуть, що ПВА краще тримає. Особисто я це не пробувала, але такий варіант, наче працюючий, він існує. Хтось мені радив приклеїти на поліуретановий клей, але він, ну, такий більш щільний, тобто поклеїти так легко шпалери, ну, я сумніваюся, що на нього вийде. Тобто все одно буде десь там, десь воно буде приліпатися, десь не буде, ну, таке. Тому що ви ж не будете там поліуретановим там прям прокатувати усі шпалери. Ну, а мабуть, якщо будете, то може і вийти такий варіант, може і триматися. От, тож, коли я все це поклеїла ці зразки, подивилася на результат. А результат був такий, що фактура шпалер дуже просвічується на нових шпалерах, колір теж може просвічуватися, повітря може заходити. Це я просто поклеїла шматки, тобто в мене там якихось стиків не було, але якщо б в мене були прям цілі шпалери, то точно вони б стикувалися там з, ну, якимось там, ну, не знаю, або простором, або вони починали на стиках відходити, тобто це би виглядало, ну, прям вкрай жахливо. Тож, теоретично поклеїти шпалери на шпалери можна. Якщо це паперові шпалери, то як у бабусь воно трималося навіть там без професійних клеїв якихось, то можна так зробити, мабуть, воно і буде триматися. Якщо це шпалери вінілові, то на вініл вже складніше приклеїти таким звичайним клеєм. І він, ну, зазвичай більш фактурний, тобто повітря буде заходити. Тож цей варіант, ну, такий не дуже варіант. Якщо, звичайно, дуже хочеться, то можна зробити. Але я для себе обрала інші варіанти. По-перше, там, де я буду клеїти фотошпалери, я обрала варіант знімати повністю шпалери і вже підготовлювати стіни під саме поклейку, і це робити вже так, як треба, за технологією. А там, де я хочу залишити шпалери, але мені не подобається їх колір, я вирішила просто пофарбувати їх. І я пофарбувала вже певну частину, і в мене результат дуже влаштовує. Тож у наступному відео я якраз розповім про те, як я фарбувала шпалери, яким вже років 15, як вони в мене тримаються, як виглядають, яка саме фарба, і точно додам промокод ще й на знижки на будматеріали. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, слідкуйте за моїми відео і напишіть в коментарях про ваш досвід, чи був ваш досвід фарбування або поклейки шпалери на шпалери, чи не був, може у знайомих був. Тож поділіться своїми емоціями. Усім па-па!